Вітаємо! Офіс зовнішніх зв'язків Громади Бахаї України підготував серію розмов на тему відновлення України. Мене звати Тетяна Кісельова. Сьогодні ми з моїм колегою по офісу Владиславом хочемо розпочати дискусію з такої теми шляхетне походження людини. Добрий вечір, Тетяна. Але ж війна не закінчилась. Чому потрібно говорити про це зараз? Так, на жаль, не закінчилася. Нещодавно ми побували на регіональній конференції з відбудови України в Ірпінському і Бучанському регіоні і підтвердили для себе те, що це треба говорити вже зараз. Тому що ми тут живемо, тому що якщо ми не будемо діяти, то не зможемо чинити опір у війні. І також для того, щоб людям, які виїхали, захотілося повернутися додому. А чому саме ця тема? Чому шляхетність людини? Як вона пов'язана з питаннями миру, чи відновлення України, чи перемоги в війні? Ну, українцям, щоб подолати цей довгий і складний шлях відбудови, треба мати сильний дух і міцну волю, дійти до кінця і зберегти бажання діяти. І такі якості можливо пробудити в людині через глибоке осмислення істинної природи і потужного потенціалу людського духу. Зазвичай людський дух пов'язують з головними питаннями буття, пошуку сенсу, цінностей, і ці питання виходять за межі повсякденного. Ну, це так, да, але ж ця тема, вважається, що ці виміри належать до сфери особистого життя людини, недоторканного, інтимного. Чому? Тому їх не прийнято оговорювати, тим паче вони залишаються поза увагою політиків, лідерів, думки. Однак досвід показує, що матеріальний розвиток людини неможливо розглядати відокремлено від питань духовності і етики. Так, справді так. Ти знаєш, я нещодавно бачила новину про щорічну конференцію Асоціації досліджень Бахаї. І там зараз якраз зайшла мова про те, що такого бачення про людину бракує, і бракує у багатьох сферах. І я хочу навести два приклади. По-перше, це приклад зі сфери економіки, економічної теорії. І в економічній теорії вважається, що особистий інтерес є домінантним аспектом людської природи, що корисливість не потрібно стримувати, і вона саме корисливість призводить до процвітання. І прогрес залежить від її прояву у формі жорсткої конкуренції. І цінність людини розглядається через призму того, скільки засобів вона може накопичити або скільки товарів спожити в порівнянні з іншими людьми. Ще інший приклад стосується біологічної науки. Вона базується на переконанні про те, що свідомість людини виникає виключно з біологічних процесів і є продуктом нервової діяльності. Але біологічна наука не може описати інші явища і складові, крім фізичних явищ. І ці явища повністю вона пояснити не може. І залишаються поза увагою такі фактори, які формують саме свідомість. І до інших таких факторів належить, наприклад, те, що може надихнути людину,
і посилити її самоусвідомлення і відчуття мети. Це гарні приклади. І писання епопеї дійсно часто згадують про те, що Бог створив людину шляхетною. Мені згадуються саме потаємні слова Бахаули, де, наприклад, сказано, що «О сину буття, ти моя лампада, і світло твоє моє в тобі. Візьми з нього своє сяйво і не шукай іншого, крім мене, бо я створив тебе багатим і щедро наділив моєю ласкою». Так. І оце світло Бога, або ще можна сказати, якості Бога, проявляються в усіх істотах. Однак найбільш повно вони проявляються в людині. У ній присутня особлива сила, якою не володіють жодні інші створіння. І саме через цю особливу силу виникають науки, мистецтва, ремесла, і з її допомогою людина може проникати в сокровенну сутність речей і керувати ними. Ось, наприклад, людина не може літати так, як пташка. Однак люди винайшли підіймальну силу і завдяки їй створили літаки і навіть космічні кораблі. Ну і не тільки це, да, людини властиві такі якості, як здатність проявляти любов, коли це важко, мати віру і надію на майбутнє, коли всі впадають в відчай, говорити правду, коли легше збрехати, творити справедливий світ і благополуччя для всіх, коли прийнято турбуватися передусім про себе, підтверджувати не лише на словах, але своїми діями те, що все людство єдине. Саме так. І ми зараз говоримо про те, що відрізняє людину від тварин чи від матеріального світу. І як же нам бути, що нам відмовитись від свого тіла, жити лише своїм духом? В жодному разі має бути баланс. Але це вже інша тема. В людині поєднується духовна природа, вона є вищою для неї, і матеріальна природа, яка так склалася для розвитку людини нижче. Обидві важливі, але в духовній природі людина наближається до Бога, а в іншій вона живе лише для матеріального світу. Важливо дотримуватися цієї помірності і відчувати гармонію між матеріальним і духовним. Гаразд? Нам добре відомо, що для того, щоб розвинути тіло, потрібно робити фізичні вправи. Тобто ми використовуємо дію фізичних сил. Підстрибуємо, ходимо пішки, займаємося бігом, хтось піднімає вантажі. А які ж сили допомагають людині ставати благородною, шляхетною, сміливою, рішучою, безкорисливою? До цих сил належить перш за все любов до Бога, відчуття краси, жага знання. Ця дія спонукає перетворювати, трансформувати як себе, так і сприяти трансформації всього людства. Також освіта допомагає нам звільнитися
від упереджень та хибних уявлень, вивільнити людський потенціал, скористатися ним на благо людства. Так? Ну, дякуємо. Сьогодні це все. Дякуємо за увагу і запрошуємо до наступної розмови на тему важливості духовного принципу. Дякую, Тетяно. До побачення. До побачення. До нових зустрічей.